Кіян та Валентина Ковальська – бігуни-аматори, учасники ультрамарафонів. Свій ранок починають з пробіжки та тренування на свіжому повітрі. На їх рахунку марафони на різні дистанції – від 40 до 100 кілометрів. Спортсмени є активними організаторами смачних забігів у Миколаєві. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Смачні забіги, до речі, нещодавно знову ще один відбувся. Так, кожної п'ятниці у вас, здається, вони. Що, скільки людей вже прийшло? Скільки вже почало миколаївців бігати? Більше 20 в этот раз було. Угу. Да. Да, людей було дуже багато. Нам було дуже приємно це бачити. Це наш був юбілейний 10-й смачний забіг. Угу. На 10-й прийшло більше 20 миколаївців. Слухайте, ну це круто. Я думаю, це і після наших спортів, і після ефірів, взагалі після того, як почалося все в Миколаєві, так оце займатися здоровим способом життя, це дуже круто. Але сьогодні ми будемо говорити про забіги на довгі дистанції, бо наскільки я знаю, там своя особлива тактика, свої особливі якісь рухи, правила, щоб не втомлюватись. От як вам вдається не втомлюватися? От давайте почнемо з того, наприклад, як правильно дихати під час бігу. Дышишь ты естественно, как бы естественным путем, и самое главное быть расслабленным, то есть научиться расслабляться в момент бега. Ну, как бы техника может быть у всех разная, потому что все индивидуальные, как бы, а просто нужно научиться расслабиться. Расслабиться и получить удовольствие такое. Расслабиться. Но я знаю, что вы часто під час своих забегов, марафонов, вот в Миколаеве, взагалі просто с друзьями, вы часто спілкуєтесь. От я, стосовно того, я завжди, коли бігаю, якщо з друзями чи з подругами, кажу, ні, говорити не будемо, бо я зараз почну втрачати своє повітря, от правильно, от якийсь ритм, і я почну втомлюватись. Чому, як вам вдається, ну, балакати, спілкуватися, так, і не втомлюватись, от, як до цього дійти? Може, ви просто как бы, в швидкому темпі біжите для себе і своїми подругами. Я так думаю, наверное, немножко уменьшить темп надо. Ага. И вы будете спокойно разговаривать, и пульс упадет. Вы будете себя при этом комфортно чувствовать и разговаривать. Не будет сбиваться дыхание. Ага, тобто не швидко бігти. Да, мы стараемся бежать на низком пульсе. То есть мы тренируем организм для того, чтобы он бежал на низком пульсе и быстро. И тогда мы можем разговаривать спокойно. Ого, ну, уже благодаря тренировкам, ну, каким-то длительным, вы все время, ну, как бы, с каждой тренировкой вы себя будете более комфортно чувствовать и сможете уже, как бы, быстрее бежать. Ну, и это все происходит, оно как-то незаметно, ну. Угу. Тобто тренування, тренування, да. І ще раз тренування. Тренуємось тепер бігати. Так, я тепер буду знати, що якщо я з подружками бігаю, то бігти треба на низькому ритмі, так, не дуже швидко, низький темп, так. І тоді я зможу з ними і балакати про все, що захочу, і бігти, і підтримувати своє тіло в тонусі, так? Але трошки швидка. Так, отже, дихання розібрали. З яких дистанцій, от ми говоримо сьогодні про вже довгі дистанції, але як ви порадите от новачкам, які от тільки починають, наприклад, от сьогодні наші глядачі вирішать все ж вийти на свіже повітря пробігти, з яких дистанцій краще починати і з яким от темпом набирати, можливо, нові-нові от кілометри, от розкажіть. Начинать тут здесь, конечно, индивидуально, как бы в меру, насколько человек к этому готов. Это нужно протестить его на тот же пульс и понять, какие ему тренировки нужно назначить. Потому что так обобщить это будет как бы неправильно. Угу. Вот. Но в любом случае, что мы порекомендуем, выходить, начинать больше ходить, если у человека лишний вес, много ходить в день, либо начинать очень-очень низком темпе. В низком темпе бегать 15 минут, потом 20 минут, через месяц 30 минут, еще через месяц 40 минут и потихоньку-потихоньку добавлять каждый месяц, каждую неделю и там уже смотреть по самочувствию самому. Угу. Тобто ми тут не дивимося на те, скільки пробігли, а по часу відраховуємо, так? По часу, не по кілометрам, які пробігаємо. По кілометру ти починаєш соревноватися. Ага. А начинаешь соревноваться, это уже проблема. Угу. Можно нанести себе травму, потому что психологически, может быть, ты считаешь, что ты готов пробежать эту дистанцию, но физически ты не сможешь ее пробежать и получишь травму. Угу. А поділіться із нами, от, з яких, от, можливо, з якого часу ви починали бігти? От для вас, які були перші? Ось, я пробігав, по-моєму, 1.5 кілометра, це там 15-20 минут максимум. Угу. Це були перші. Да. І тепер ви бігаєте цілими, ну, і по 24, і 48 години вдається, 48, так? 48 ми хотім, ага, ми ще не пробували. Це ще попереду плани. Валентина, у вас? От поділіться. Ну, перша тренування моя, там, мабуть, була 3 кілометри. Потім я бігала,
Я не знала, что, ну, что есть какие-то треки там в телефоне, что есть вообще какие-то часы, там, которые могут отмерять там, километраж. Я бегала по остановкам от подъезда и до какой-то остановки. Мне сказали, что это приблизительно будет какой-то там километраж. Где-то это было 5 километров. Потом я познакомилась с Сергеем. Вот, и моя такая сразу же где-то через месяц дистанция была 10 километров. Вау! Я себя, конечно, очень зауважала. И хочу сказать, я пробежала этих 10 километров. Я даже не поняла, що це було 10 кілометрів. Це було настільки легко. Ну, от я слухаю, от легко. Наскільки я бігаю, мені завжди важко, там трошки пробіжу і вже втомлююсь. От як це вдається? От, можливо, від харчування ще залежить. От розкажіть про харчування перед і після тренування. Ви прибіжите з нами, і тоді ви перебіжете. Ага, ось так. Я вже знайшла собі нову компанію, з ким буду бігати. Давайте зараз про харчування розкажемо, бо я думаю, це таке питання, яке завжди всіх хвилює. Там не можна їсти до пробіжки, або можна після, там, через 20 хвилин, через 2 години. От як? В любом случае есть нужно за 2 часа до пробежки. И опять же, зависимо от питания, на котором человек находится. Мы, конечно, рекомендуем убирать более сложную еду, то есть более жирную еду. Нет, это обязательно. Это в любом случае нужно убирать, как бы, если ты планируешь постоянно заниматься бегом. Вот. Так как если ты увеличиваешь нагрузки на организм, то есть делаешь ему сверхнагрузки, у тебя должен организм работать как часы. То есть все должно работать идеально. А для того, чтобы все работало идеально, нужно упорядочить свой рацион. Так. Да. Так. Це перед тренуванням, за 2 години після тренування. Як їсти? А после в любом случае мы делаем, например, протеиновые коктейли. То есть зеленые коктейли. Те же много зелени, салатов, то есть вот такие бобовые, добавляем каши. Так, ну просто існує міф, що після пробіжки, там, якщо щось їсти за 20 хвилин після того, як пробіг, то воно дуже швидко спалюється. А інші кажуть, що ні, не можна ні в якому разі їсти після пробіжок, тренування. От як ви, чи розвінчуєте цей міф, чи все ж підтримуєте? Я їм. Я нормально себя чувствую, пусть сгорает, значит, я поем еще раз. Просто я ем сразу после тренировки и потом еще за 2 часа после тренировки. Ага, тобто одразу можна и через 2 години аж потім. Да, просто сразу я ем более легкую еду. В основном это коктейли. Так, я зрозуміла. Отже, шукаємо собі правильну компанію для довгих пробіжок і переходимо на легке харчування. Тоді легше буде бігати і легше буде це витримувати, ці пробіжки, так? І коли у нас длительні тренування, ми і во время тренування ми їдимо. Ну, понятно, це не бутерброд з колбасою, це ми беремо якісь фрукти, ну, щось з собою, або десь по дорозі покупаєш, тому що, ну, як... Когда длительная тренировка, тебе надо все время пополняться. Организм же так, ну, как вымогает, так, что-то смачненькое, что-то треба уже. Потому что все равно идет какой-то износ организма, то есть что-то выходит из организма, нужно это все восполнять. И, соответственно, это восполняет хорошо свежие фрукты. Так. Так, тут я зрозуміла. Отже, з яких дистанцій ми починаємо не рахувати кілометри, а ми з того, скільки ми можемо пробігти, там, з 15-20 хвилин і потрошки збільшуємо. Харчування зрозуміла, з компанією, з ким бігати, зрозуміла, вже і собі знайшла. Тепер давайте трошки по тактиці, ну, от, як правильно бігти, там, наприклад, як правильно ставити ногу. Бо я десь читала, чула, що щоб легше бігти, там, не кололо ніде, треба наступати там, на носок, а потім на п'ятку чи навпаки. От розкажіть про це. У всех по-разному происходит. Ну, как бы все мы индивидуальные, ну как наступать или на носок, или на пятку, не, ну понятно, понятно, что ноги стараться стопу ставить как бы просто прямо. Не в сторону, не. Не вовнутрь забывали. Да, не вовнутрь, потому что, ну, естественно, это все влияет на позвонок. И, естественно, если ты не можешь держать позвонок, ну, у тебя будет определенный дискомфорт. Ну, тебе не захочется бежать, потому что это больно. Естественно, оно будет передавливать и где-то, и в боку начинает сразу болеть. Ну, в общем, ну, все, там, и колени. Ну, в общем, как бы, если ты не держишь позвонок, я, ну, как бы для меня... Я считаю, что надо укреплять мышцы кора вот в первую очередь. Вот если ты держишь нормально позвонок, и оно, ну, естественно,
Так, отже, біжимо і наступаємо на пряму. Ну, не на носок. На носок это будет проблемно бежать. Ага. На переднюю часть стопы, говорят, а не на носок, если правильно быть. Так. Лучше. Я не знаток, я не знаю точно, але на носок я теж чула, що ну неправильно, хоча деякі так бігають і потім кажуть, ой, у мене травмувалася нога, ой, мені погано. А щодо положення тулуба і тіла? От, ну, якщо касатися ног, то тактик дуже багато на самом деле. Угу. То есть можна і з перекатом делать, і на повну стопу, і на передню часть стопи. Лучше, конечно, в ідеалі, коли ти бігаєш уже на більші дистанції, це вивчити всі техніки. Угу. То есть я постійно міняю техніку. То есть я пробегаю, например, там 50 км, поменял технику, пробежал еще там 15 км, поменял технику, еще 20 поменял. Ось він головний секрет, просто треба знати техніку. Да, потому что задействуются разные группы мышц, и тогда тебе становится проще бежать. И, соответственно, одни группы мышц отдыхают, другие включаются, потом отдыхают, включаются, и так ты чередуешь. Техникой бега можно это... Угу. Так, техніки бігу, я думаю, ми вивчимо з вами на ще зйомках спорту. Вже ще буде, ми покажемо вже так на практиці, як правильно бігти, як правильно наступати, щоб не втомлюватись і витримувати. Ну, слухайте, 150 кілометрів. Я оце як побачу цю цифру, як подумаю, скільки це, і бігти цілу добу і не втомитися, для мене, чесно, героїзм. Ви, Валентин, для мене герой просто, знаєте. Я як, ну, я не знаю, можливо, і мені колись так вдасться стільки пробігти. Думаю, з вами, якщо почну тренуватися, то точно вдасться. Всі ми один одного мотивуємо. Угу. Ми коли їдемо на якісь змагання і бачимо тих людей, які, ну, які кілометри вони, які дистанції вони долають, і ти дивишся, думаєш, невже це можливо? І це можливо, і ви це доводите. Дякую вам за сьогодні, за ті правила, які розказали. Тепер більш детально знаємо. Те, що не можемо розказати під час зйомок спорту, ми говоримо тут в студії, розказуємо вам, а пізніше покажемо ще й тактики, бо я думаю, це важливо знати. Дякую вам. Я нагадую, Валентина Ковальська та Сергій Ян, учасники ультрамарафонів, були сьогодні у мене в студії, розказали нам про правила бігу на довгі дистанції і взагалі про правила бігу і для новачків. Дякую вам. Я думаю, після цього наші глядачі вже більш так налаштуються і захочуть теж долучитися до цього і прибудуть приходити до вас на смачні забіги, які відбуваються кожну п'ятницю. Так, кожну п'ятницю долучайтеся, давайте займатися спортом на свіжому повітрі у приємній компанії. Дякую вам.